7 лютого вакциновані підлітки віком від 14 років зможуть скористатися програмою «Є-підтримка» та отримати ковідну тисячу. Можна буде потратити ці кошти не тільки на ці стандартні речі, які ми вже всі знаємо, там кіно і квитки і так далі. Можна буде їх потратити на освітні курси, на шкільне якесь приладдя, на навчання. Такий крок допоможе підвищити рівень вакцинації проти COVID-19 серед неповнолітніх та збільшити імунізацію населення. Отримавши дві дози вакцини, неповнолітні віком від 14 до 17 років можуть подати заявку у додатку «Дія». Обов'язково, що ми знаємо, що у 14-річному віці вже можна мати ID-картку свою, закордонний паспорт, і ми мусимо так само, вони мусять звернутися в банк, отримати ID-картку, тобто отримати вже картку, на яку потім можна буде отримати цю 1000 гривень. Програма триватиме до 18 грудня 2022 року. Вакциновані українці, які не мають застосунку «Дія», банківських карток або ж застосунків банків, зможуть отримати 1000 гривень за програмою «Є-підтримка» з другого кварталу або другого півріччя 2022 року.